На Рівненщині зведуть новий реабілітаційний корпус для поранених бійців. Для цього з фонду ліквідації наслідків збройної агресії уряд спрямував 100 мільйонів гривень. Розбудову запланували на базі одного з медзакладів Рівненщини. Нині це єдиний в Україні медичний заклад, який приймає на реабілітацію воїнів ЗСУ після важких черепно-мозкових та спінальних травм. Більше про те, як допомагають нашим захисникам, розкажуть мої колеги. Нас обійшли просто з тилу і з усіх сторін на тилу. Розривна куля в спину. Все. Пробила легеню ще такого сколу. Сколок тут лишився. Віктор родом з Волині. Тяжкі поранення отримав цьогоріч наприкінці травня на Куп'янському напрямку. Позаду складна операція. Ноги відмовили. Нині проходить реабілітацію. На колясі почали їздити, пересідати, сам за собою дивитися. Там туалети, одівання, передівання, там, ну таке все. Їсти там, в столову їздити, все нормально. Там вже ця нога вже починає рухатися, бо я можу трошки сам шевелити. Або нуль. Чоловік мріє стати на ноги. Щодня працює з фізичними терапевтами. Вставай. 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 Ну, тяжко. Ну, нічого страшного. Ходив і буду ходити. У цьому шпиталі виходжують бійців із найтяжчими травмами. Можете торкнутися до носа? А до вуха? За голову. Рівнянину Петру не так давно зняли гіпс. Позаду декілька складних операцій. Боєць потрапив під ворожий обстріл під Бахмутом. Прилетіло прямо в окоп, в середину. Я думав, руки взагалі немає, але ну, лікарі спасли, типу, руку. Кості повирізали з тазу і вставили мені в руку пластини. Ще з ногою, але вже нога трохи легша, але теж 3 місяці лежав, взагалі не вставав. Центр реабілітації розрахований на понад 2 сотні ліжок, та пацієнтів дедалі більшає. І вже стає затісно, кажуть медики. Заклад приймає пацієнтів зі всієї України. Наразі він такий єдиний, де виходжують воїнів після важких черепно-мозкових та спінальних травм. Це і пацієнти з спінальною травмою, які мають різні рівні ураження: шия, грудний відділ, поперековий відділ. Є пацієнти з черепно-мозковими травмами. В нас також є ортопедичні пацієнти. Я б сказала, зараз вони переважають, бо це ампутації, з якими ми працюємо до етапу протезування і після етапу протезування теж. Усі приміщення шпиталю зайняли під реабілітаційні зали і палати. Аби збільшити потужності медзакладу, поряд з наявними корпусами вирішили зводити ще один. Цей проект підтримало Міністерство охорони здоров'я, і в найближчий час у нас розпочнеться будівництво нового корпусу на загальну площу 10 600 метрів квадратних, де буде і великі реабілітаційні зали, де будуть і палати для лікування наших захисників. Буде додатково відкрито ще 60 ліжок. За проєктом новий корпус матиме сучасне бомбосховище, а також вертолітний майданчик для оперативної доставки пацієнтів. На це будівництво держава вже спрямувала перші 100 мільйонів гривень. Клеванський госпіталь ветеранів, який в нас є хабом по спінальній травмі, і там технології всі передові акцентуються на цей заклад. Всесвітня організація охорони здоров'я привозить туди ж експертів, які застосовують інноваційні технології. Інколи це технології, які застосовуються вперше в світі. Завершити роботи намітили до кінця наступного року. У планах МОЗу на базі цього шпиталю створити один із 6 національних реабілітаційних центрів України. Вже майже рік тут пліч-опліч з українськими медиками працюють закордонні фахівці, щоб допомогти відновити здоров'я нашим захисникам. І більшість із них навіть після важких травм знову готові ставати в стрій і боронити країну від ворога. Це твоя країна, ти її змушений захищати. З Рівненщини, з вірою у перемогу та ЗСУ, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.